Коли пані Лариса бачить, як ведуть підозрюваного, не може стримати сліз. Близько місяця тому на одній з АЗС Мукачева вбили її сина, а цей молодик – один з підозрюваних. Нещодавно був обраний йому запобіжний захід, але з цим рішенням не погоджується сторона захисту. Тож адвокат подав апеляцію. Однак її розгляд перенесли. Якщо не адвокат Бункелюк, то немає іншого у нас захисника, тому сьогодні ми не можемо проводити. Захисник він не подавав апеляційну скаргу, він з його слів не знає, що там викладено, тому він попросив час на ознайомлення. Натомість пані Лариса стверджує, що вони були готові до такого рішення, та додає, що аж ніяк не вірить у каяття підозрюваного. Нічого. Там пустота. Людина, бо то ж людина, він уже свідомо на той йшов. Йому не 15-16 років, він не підліток. Розкаяння абсолютно не побачила. Жінка хоче тільки справедливого покарання для всіх винуватців вбивства її сина. Один знаходиться дома, якби під арештом. Один Боднар, він, як там, в СІЗО, четвертий за кордоном. Суд їх має покарати, і то має бути довічне, пожиттєве, 15. І відповідати повинні всі, хто участвували, всі, хто йшли на розбій, вони знали, що таке розбій і чим він може закінчитися. На суд прийшли і друзі покійного. Згадують його як хорошу людину та вірного товариша. Вони досі не можуть повірити, що його вже немає. Це був мій кращий друг. Це була дуже хороша, добра людина. Був дуже добрий. Він дуже всім допомагав і ніколи не робив зла.